у мене друзі мають спор. Мене поплатив пластмасовий дрона, але це разом просто має не устан. Все прийняв десь на своєму плечі, чи знайде стоновий треки за пошуком подара. Вимі собою, ай, господи, де поки мене закопає пару хлеб. Доброго здоровечка! На початку, шановний, прошу пана, можна нам ото світло трохи, ну, я не знаю, виключити, бо я не бачу людей, мені треба дивитись в очі. Якщо можна. Добрий вечір, привіт з Рівному, точніше, привіт Рівному зі Львова. О, я вас бачу, нарешті, я думав, що я вас бачу. Ну що ж, сьогодні ми приїхали нарешті до вас. Я знаю, дехто з вас просив, думали, що я кончене чмо і я оминаю Рівне спеціально, якийсь в мене є негатив по дефолту. Насправді, я вас дуже сильно люблю, нарешті ми знайшли місце, де ми можемо для вас пограти. Тому раді бачити, дякую, що завітали. Сьогодні трохи нових пісень, трохи старих. Назбираємо гроші на те, щоб кацапи помирали. Думаю, гарний вечір. Ви як? Ну що, йо? Маєте знати прислів. Yeah.
приємна справа. Нормально, так? Нормально. У нас теж нормально. Що ж таке, що сказати? Степан, в тебе я! Ну я от думаю, як описати, насправді... Як тобі Рівне? Я тут не вперше, друже. Я люблю Рівне. Я навіть тут ходив в кіно на Омена. Не найкращий кінематограф, але було класно, бо було літо, мені було добре. От, надіюсь, вам теж. Наступна пісня називається «Люцифер». Четвертого покоління, це моє прокляття. Мій камінь, я хотів би заплакати, але для цього лише машина. Бо по чорному ящику десяток років зупожіння та злині. Батареї зимні, продовжать як моїх пілотів у порваних носках. Трещик на свободі відлять. Я так ненавижу людей, вони пораджують сором. Страх, бій, сміх, вони пестять своє его, так наче гей вітає. Так що ви можете втомитись, а можете навпаки збадьоритися, не знаю. Вона називається «Саудаде».
Пробуємо. Я намагаюся відшукати саму іронію в собі. Ти скаже, має знати, що кидає як взори. Я давлюся спиною з пусками, це схоже на припадок. Вітер шукав, цьому звичок, але чорний як Карпата. Кабінет електроніки, палограма, кінь похили мене сестри. Пусто точно, гречку поїли, житні палять за відточку. Прізвичі нам писати, було попри солдка. Схоже на морозний синтезатор. Я тут для мене можливість високе зі смаками, але на жаль вийшла мелодія. Скрігерні дураком здається. Кажіть сам трек до моєї смерті. Байдуже на труну, головне в моєму светрі. Я пригадую минулі весни. Співають ташки, а нині слова до пісень. Доносить з мене, як кишки відбирає. На ходу у темному тримає. На рекламі ланфару, пишу, що і надриває. Для музика спочинку не пато, навіть з пресетом. Грає від фоковим під презентом. Це моя платина. Тем десь Spotify, там де вшивось більше ніж не втека. Запів сподівається, спілкуюсь нашого зліпи. Враження, що в скайпі зітхає, наче дві до себе на моєму скальпі. Моє зіркове життя нагадує перепіш купе. Яке вистрілю, надіюсь, не скравіше, ніж кавей. Муза відчиття, як вином у халаті шоково. Накодить поритку китайських пластикових шляпках. Бортвальники і пахне оселенця місячею. Керую неї своїми пальцями, як січею. Цілю мене з коровки для ментального здоров'я. Вони ні для кого, свою роботу просто роблять. Yeah.
Дякую. Трохи нагадує рок, ні? Або попса. Хто це каже? Хто це каже? Приведіть його. Ні, насправді я люблю поп-музику, не знаю, чому в нас приймається так, що попса — це щось погане. Просто треба робити канон попси хороший, тоді всі будуть кивати головою і казати, ой, як круто. Ось, наступна пісня називається «Гарні слова». Це третя пісня, фактично, паліндрома. Вона особлива, вона зроблена невміло зовсім, і в цьому, напевно, її якась магія. Пісня про кохання. Якщо ви знаєте слова, то співайте, будь ласка, разом з нами. То дуже помічне на концертах. Так? Ви знаєте, як це працює. Якось хочеться всіх одночасно обійняти, коли ми співаємо це. Тому пробуйте. Дякую. Вимагає трохи більше активності, трохи більше руху. Вона називається «Злий». Yeah.
Це ми чим рішимо. Минулого року до вас не приїхали. Вибачаємося. Далі ми будемо виправлятись. Ви ще приходьте. Дякую. Дякую за класну компанію. Наступна пісня називається «Кафе Надія». Oh!
Якщо не цей, не втомились. Ми теж. Тому наступна пісня називає «Не торкає», вона новенька. Може бути важко. В принципі, важко є і на старих піснях. Тому концептуально підходимо до творчості. Ось. Люблю цю пісню. Якщо ви можете, на приспіві, візьміть фонарики і отак посвітіть, щоб в очах там це все залишилось мерехтіло. Наприклад, мій тато не викупає. Дякую. Ви теж? Дякую за ці ліхтарки в тему. Це, ну, воно дуже пасує сюди. Дякую, що не полінувались. А чого, до речі, там у цьому холі нікого немає?
Там взагалі жодної людини, правильно? Це ж Колізей. Це типу Колізей, так? В цьому концерті. О, дякую, чувак. Ти зробив цей замкнуте коло. Ти молодець. Я думаю, що варто нам зробити якусь акцію з тобою разом. Я можу кинути тобі мікрофон? Можемо задонатити на ЗСО. Окей, поки що туси там. Є у нас одна історія перед наступною піснею. Якимось дивом мені вдалося побувати в Штатах цього літа, презентувати кіно, українське кіно про майців під час війни. Скажімо, американського режисера з українським корінням, який в один момент пробудився. От. І я в Штатах побачився з Юрою Бондарчуком. Колись була така група «Одір», якщо ви знаєте, Житомир. Ось. У нас є з ним спільна пісня, яка називається «З букетом троянд». Вона про війну, вона написана давно. Хотілося б вам її заграти. Юра благословив мене на те, щоб я зачитав його куплет. Так що можете підтримати. Сміхатися світ обіцянка з букетиком вруці. Після років екселю вернутись додому. Ноги в порожньому літаці, пісь про кісці літами. Польська сім'я і хасиди, батько і син. Щоб заснути лінкну у наушниках я, аудіокниму сумці. І щоразу як відволікатимусь, голос повториться тут. Відвідки не кричеш, бо нам вдома за межами дому. І навіть на цьому борту отерпіла і розрічена тут. Закипить знизу Атлантика. Попіли пил, порозметуться. Попіть під'їздом фантики. І тоді поети романтики затягнуть прикладай ключ до ран. Небо ритма ридає солдатики. Чугує в Донецьк, Луганськ, Тигран. Наче бігам тілами набита земля. Я продовжує рости скіл. І хотів би стискати букет в руках я. Та пускай тобі вдав до могил. Я хотів би сміятися спіти від цього строям до його руці. Але я не можу побачити терен. І заляпаний кров'ю приціл. І сонця в ріки стікають у ньому на мої сині пальці. Я хотів би глянути з боку на себе. Як той я сумнівається. Уявити стилі на шанері. Як від компостера на білетикам. Твій корок западе під рівня рушниці. Ніби я сипер білет, то я ворогний покинуть люди, що прошиті. Між маківка без паніків. Я вийду з під'їзду, ніби за хлібом без посмішки. Без паніки, а під дахами жертва і інше. І грати проколює плечі. І нема спокійнішого сну, ніж той, що приходить пізно під вечір. Тож посміхнись тобі замість мене. Щиро в тихі хвилини оці. Бо я вже не зможу сміятися світом і тому з букетом троянду руці. Я на ньому вже то
навики, як купальний колос, і мені швиряє просто бутня. Мама, я кричу про тебе з білих кімна, там так чисто, поволоді повно кімна, буду за ним заняти цей малий дива. За смертю твої, за чия іма. Повітряний змій. Її всі люди докопають, але я її викопаю дуже сильно. Будь ласка, як хто, чи хтось її не чув, або проігнорив, послухайте. Я думаю, що вона десь про мою бабцю, якої вже немає. Або, скоріше, про якусь її сутність. Я не знаю, як вона зараз виглядає. Але я думаю, що вона все ще мені дуже сильно дорога. Yeah.
Слухайте, я хотів вам подякувати. Насправді, я приємно вражений. Я очікував, що буде менше людей, чогось я так собі думав, тому що така у мене самовпевненість якась. Але ви круті, дякую. Підіймає самооцінку, чесно кажучи, дуже так крепко. Тобто без жартів, насправді, так воно є. Літній час, хтось знає таку пісню? Фактично кожен день. Я хотів би, бачите, всі ці концерти, їх могло би не існувати, тому що всі ці концерти, вони наче і є концертами, але вони все ж таки є благодійними подіями, де ми в першу чергу робимо щось корисне, а потім вже тусуємося. І ми таким чином не дякуємо за те, що ми можемо тусуватися. Всім потрібно, які ми збороні зараз. І, власне, користуючись нагодою, хотів би запросити на цю сцену друзів своїх,
місцевих, які зі мною проведуть для вас аукціон, якщо у вас є якісь гроші. Ми так якимось обміняємося з вами класними ніжчиками, класними лотами, а ви дасте взамін трохи грошей, які підуть на хороші справи. Можна так зробити чи ні? Давайте ще раз поплескаємо. Це були Паліндро. Неймовірно раді всіх бачити, неймовірно раді допомагати в організації з такими крутими подіями. І сьогодні люди, яких ви бачите навколо, це все свідомі українці з прекрасним музичним смаком. Тому поплескайте собі ще раз. Так, дивіться, у нас сьогодні дуже небагато лотів. Тому я попрошу за кожен з цих лотів боротися, бо вони дуже цінні і ми їх приберегли на дуже таку важливу подію і вирішили розіграти їх саме сьогодні. Тому дивіться, перший лот, я вам спочатку його покажу. Можна, будь ласка, тишу? Дякую. Дивіться, це така підрізка, тут тризуб. Бачите, ви бачите, видно всім. Ось така, вона дуже маленька, але вона дуже цінна. Це кулон, який нам дала на розіграш дружина одного з бійців, розвідників з 132-ї ОРБ. Це окремий розвідник. Раз, два. Раз, два. Все добре? Ти виключив мікрофон, і він виконує. Класно. Окей. Не клацай цю кнопочку, будь ласка. Так. Отож, це нам принесла дружина одного з бійців-розвідників 132-ї ОРБ, який зараз на нулі. І в них нещодавно народилась дитина, і я їм проводив весілля. Це була перша моя пара, яким я проводив весілля. Поплескайте, хто знає цю історію, можливо, хтось з вас знає. Мало хто знає, окей, чудово. Отож, це молодята, яким я проводив весілля, ми їм допомагали збирати амуніцію. І вона, щоб хоч якось допомогти своєму чоловіку, вирішила ось цей кулончик нам сьогодні запрезентувати. І щоб ми продали його на благодійному аукціоні. Тому давайте так, стартова ціна його 400 гривень, це його собівартість, якщо я не помиляюсь. І це унікальний лот, він наповнений максимальною любов'ю, повагою і таким теплом. Отож, дивіться, як в нас відбувається аукціон. Піднімаєте руку і піднімаєте ставку і кричите ціну, на яку ви піднімаєте ставку. Окей? Мінімальний підйом ставки на цей лот 100 гривень. Домовились? 600! 600 гривень. Раз. 1000 гривень. Раз. 1000 гривень. Два. Як вас звати? Аня. Аня. 1000 гривень. Раз. 1000 гривень. Два. 1000 гривень. Два з половиною. Скільки? 4. 4000 гривень! Як вас звати? Валентин. Валентин. Це цей чувак, що тут в центрі стояв чи ні? Валентин, який стояв в центрі, 4000 поставив. Раз. 5000 гривень. Аня перебуває. У нас тут заруба. 5000 гривень. Раз. 5000 гривень. Два. 5000 гривень. Два з половиною. 5000 гривень. Три. Продано для Ані за 5000 гривень. Оплески! Круто. Так. Потім підійдете, розрахуєтесь, там готівка або карта, ми вже створили банку. Давайте ще раз поплескаємо Мамі, це круто. Ань, можете нескромне питання, де ви працюєте? Зубним технікам. Оу, зубний технік, оплески. Дивіться, наступний лот, розкажу перед історією. Так сталося, що ми замовляли собі неонову вивіску. І хлопців, яких ми замовляли її, вони такі, типу, побачили, що ми робимо благодійні аукціони, побачили, що ми робимо частково або повністю благодійні події, і вони вирішили нам просто запрезентувати ось такий прекрасний герб. Тут зашифровано слово «воля». Ви, якщо хто поблискайте, можливо, хтось знімає YouTube-відео. Є такі? Нема, добре. Є. Є, добре. Це прекрасний фон на відео для Ютуба, це перевірена інформація. І просто прекрасна штучка ваш інтер'єр. Тому давайте так, стартова ціна 1000 гривень мінімальна і підйом ставки мінімальний 200 гривень. Потримайте, будь ласка. Отож, 1000 гривень, поїхали. 1000 гривень, як вас звати? Голосніше? Діма! Діма, 1000 гривень раз. 1000 гривень два. 1000 гривень Діма, два з половиною. 1000 гривень два з волосиною. Скільки? 1200. 1200 гривень, Валентин, так?
1200 гривень Валентин раз, 1200 два, 1200 Валентин два з половиною і 1200 три продано для Валентина, який в центрі уваги. Круто. Так, передостанній лот, дуже важливий. Нам його передав один з волонтерів, який постійно займається зборами. Це бойовий прапор 93-ї ОМБР ЗСУ «Холодний Яр». Це стяг, дуже важлива зараз деталь, з підписами воїнів, які ведуть наступ на Бахмутському напрямку. Це дуже серйозний артефакт, і ми його дуже довго притримували, щоб продати на благодійному аукціоні на важливій події. І сьогодні саме такий день, завдяки Степану. Давайте ще раз поплескаємо їм, щоб вони приїхали. Це дуже цінно. Отож, стартова його ціна буде нехай 2000 гривень, це мінімальне, яку ми можемо поставити. 50% підуть цьому волонтеру, який передав нам, 50% піде на інший збір, або Степану, або нам, вже побачимо, як вирішимо. Отож, 2000 гривень стартова ціна. Поїхали. 2000 раз, як вас звати? Василь, 2000 гривень, Максим, вибачте. 2000 гривень раз. 3000, як вас звати? Влад? Влад, 3000 гривень раз. 3000 гривень два. Перебиває? 3333. 3333? Добре. Валентин, 333? Так. 4000. Вибачте, тут не граються з такими маленькими цифрами. 4000 гривень раз. 5000 гривень, як вас звати? Артем поставив 5000 гривень. 6000 гривень! 6000 гривень раз, 6000 гривень два. Скільки? 7777. 7777 Валентин поставив. 7777 раз. Скільки? 8000 гривень раз, 8000 гривень два, 8000 гривень два з половиною і 8000 гривень три продано! Оплески! Так. Записуєте хто і запам'ятайте, ось цей прекрасний чоловік за 8000 гривень купив. Дякую вам, дякую. Ще раз поплескаємо. Це дуже цінно. А тепер, можливо, для когось це буде навіть і найцінніший лот. Ми на своїх подіях іноді продаємо такі лоти, які унікальні. І сьогодні саме такий день. Дивіться, поки ми з вами ось це говорили, мої колеги переговорили з Степаном і вирішили продати ще один унікальний лот. Це, увага, перекур особисто з Степаном. Ви можете не ходити, я буду, ви можете стояти, ходити і просто посидіти, задавати питання, якщо у вас такі є. Я можу у вас щось запитати, ми душевно поспілкуємося. Я вважаю, що це прекрасний лот, поплескаємо Степану. Зараз побачимо, хто справжній фанат, окей? Давайте стартуватися. О, 500 гривень, прекрасно. 500 гривень раз. Як вас звати, нагадайте? Олександр, 500 гривень раз. 500 гривень два. 500 гривень два з половиною. Скільки? 2000 гривень Валентин поставив. 2000 гривень раз. 2000 гривень два. 2000 гривень два з половиною. 2000 гривень два з волосиною. Скільки? 3000 гривень. Як вас звати? Міша, Михайло, 3000 гривень поставив. 3000 гривень раз. Скільки Валентин? 3333. Ти серйозно? Окей. 3333 раз. 3333 два. 3330. 4000 гривень. Аня перебуває. Скільки? 4000. 400? 400 раз. 402. 402 з половиною. 5000 гривень. 5000 гривень раз. 5000 гривень два. 5000 гривень два з половиною і 5000 гривень три продано для Ані. Все, на цьому все. Дуже дякую за цей лот, це прекрасно. Аня, так, ви курите взагалі? Ні, не курите. Я теж курю таке, але це погано, знаєте це. Ну що ж, дякуємо. Я думаю, там така непогана сума. Це дуже круто. Дякую, що ви вмикнулися це. Можете собі похлопати, якщо хочете. Ну що ж, відбувся у нас такий антракт певний, заради корисної цілі. Я хотів би подякувати вам ще раз за те, що ви прийшли сьогодні. Дякую. Мені сподобався цей концерт.
У мене завжди є якийсь розподіл, такі відчуття прямо на сцені. Це їй подобається. Дякую вам, що ви якось віддавалися, співали разом. Це питання. Я вже наголошував на тому, що всі ці концерти відбуваються не просто так. Вони такі, скажімо, на військових рейках усі, тобто фан-тусер, це все, типу, десь залишаємо до тих часів, коли вже не буде війни, коли відбудеться перемога. А зараз треба якось нам всім кооперуватися і працювати, і щось робити, допомагати тим, в першу чергу, хто нас захищає. І зараз би хотілося, ну, фактично наостанок заспівати вам пісню, яка називається «Не дожив», на вірш Василя Стуса. Згадати, шанувати пам'ять Василя Стуса, великого Василя Стуса, і шанувати пам'ять всіх тих героїв, яких вже зараз немає. Якщо можна, шанувати їх одною хвилиною мовчання, я вам буду дуже сильно вдячний. Дякую, друзі. Слава Україні! Якщо ви знаєте слова цієї, я не знаю, це не вірш, це щось надто сакральне і глибоке. Якщо знаєте слова, то співайте разом з нами, якщо можна. Чи важливо не дожив, болі жити не жаль, досі не полюбив і не жив. Дожив, не дожив, полі життя не жав, досі не долюбив, він не жив, він не жаль, що життя, то хіба твоя сутня межа, смерть це ріже раба, і не кай без ножа, але жив не замало, пора б і сильним, щоб нащадок твій знав, кого пане зніним, не зніним, на вузда, та на вука не був, хай помреш, та за нами тут останеться рух. Shake up!
зробити цю театральну постановочку, піти десь кудись туди і вийти на біс як рок-зірки. Але ми не будемо цього робити, тому що нам потрібно встигнути до Львова, до Комендантської. Граємо останню пісню і розходимось. Я вам дякую за підтримку. Якщо ви зараз можете трохи потусити, пообніматися і покричати «Слава нашим героям» разом з нами, ми будемо всім хочемо. Yeah.